Ракета 15G61 разом із транспортно-пусковим контейнером розміщувалися у вагоні стандартних розмірів. Цей вагон мав 8 осей, а за допомогою розвантажувальних пристроїв два суміжні вагони частково несли його навантаження. До складу поїзда входили три стартові установки. На маршруті поїзд розвивав швидкість до 80 км на годину. Після отримання команди підготовки до старту протягом кількох хвилин поїзд мав зупинитися, відвести у бік тягову електричну мережу, розкрити дах вагона та виштовхнути ракету за допомогою спеціального порохового акумулятора.